важка гра, дуже такий непоступливий суперник, дуже багато боротьби, мало моментів, дуже такий важкий матч. Я ще кажу, що дуже зараз футбол становиться повільний, і за такого графіка ми, це дуже сумасшедший графік, я не знаю, там, ПФЛ, чому не можемо грати трошки далі, там, в червні місяці, 8 євро за місяць, розумієте, мене команда не прем'єр-ліга, ми не можемо так встановлюватись, на одній бані тяжко тримати фізичну форму і на масажах. Так що от за цього такий темп, такий більше боротьби, ніж футбол. Якщо бути відвертим, то в першому таймі нам пощастило, бо в обороні було два дуже гарних моменти. У другому таймі ми його вирівняли і на характері виграли цю ігру, за що і хлопцям спасибо. Така сумбурна гра. Наразі до забитого, тому що моментів дуже мало з двох команд. По характеру він виправдав себе, по грі, по качеству. Не знаю, як оболонь, ми не можемо таку гру завести собі в актив. Мені хочеться підтримати, щоб команда була свіжа, щоб темп ігри був високий. І я міняю людей, даю, щоб всі грали більше. І нас в Полтаві Позєєв не грав, який лідер команди. Ми теж давали. Це ротація, ні, це ротація. Це у нас гарний підбор футболістів, і ми одні грають, одні відпочивають, там на заміну виходять. І так стараємося, щоб команда як можна виглядала свіжішою. Я не знаю, пенальті, якщо я видаже не бачив, у вас повтор, може ви на повторі бачили. Мені важко бачити, там був пенальті, не був пенальті. По темпу, вроді як був, а може він зіграв м'яч дуже далеко тренерам. Я не думаю, що і тренера Болоні бачили. Це таке, може, на відео можна побачити. Зіграв там м'яч захисник, не зіграв м'яч. Тут таке суперечливий момент. А судді, де вони, в чому вони збили? Я думаю, тільки претензії по пенальті, а де вони ще помилялися. Він помилявся як і в ту сторону, так і в ту, да, ключовий момент – це пенальті. Сама гра була дуже в'язка і сумбурна. І того і багато свистків. То, що ви ж бачили, там пространства взагалі ні одної команди не було. Все на стиках, все на боротьбі, так що. Не знаю, кажу, один з таких суперечий момент з пенальті, який, я не знаю, я подивлюсь відео, якщо не було, то не було, я що суддячу. У нас мінімальна задача перед сезоном стояла бути в п'ятірці. Це саме така мінімальна задача, яка поставило керівництво і поставили ми собі самі. Задача бути в п'ятірці. Да, ми хотіли там вийти вище, і хлопці хотіли там третє місце зайняти або прем'єр-лігу попасти, поки нам тяжко тягатися там з командами Вересом, з Десною, з Лічовцем. А мінімальна задача – бути в п'ятірці.